Нуар Нью Арт. Івано-Франківський митець Дмитро Петрина презентував персональну виставку фоторобіт у жанрі ню. Це півсотні чорнобілих фотографій. В основному це жіночі та чоловічі портрети. Це чорно-біле ню, в принципі, такий класичний варіант фотографій в стилі нуар. Тобто такі темні фотографії, контрастні фотографії. Чорно-біле, воно відриває нас від сьогодення, від реальності. Відриває десь на один крок, і ми бачимо трошки інакше і настрій, і специфіку. І відповідна контрастність, напевно, дає якби боротьбу такого чорного-білого. Оголена натура найкраще оспівується на чорно-білих полотнах, вважає фотограф Юлія Гомеляк. Адже вся увага прикута до тіла людини. Кожна жінка хоче відчути себе красивою і зберегти момент молодості на фотографіях. Хоча жінка красива в будь-якому віці. І це така, це крім мистецтва, це терапія для людини, така фотосесія. Автор розповідає, ретроспективну експозицію складають фотороботи, які створені останні 5 років. Проте деяким понад 15. У підготовці картин взяли участь понад 15 моделей. Завжди захоплювалася його баченням, подачі. Він є і класичним портретистом, але водночас вміє шукати цікаві ракурси, і завжди можна в кожній роботі, кожен побачить щось своє, і можна захоплюватися безкінечно. Експозиція фото у жанрі ню – це вже 7-ма авторська виставка. Частину із цієї колекції раніше Дмитро Петрина презентував за кордоном. В Івано-Франківську виставка експонуватиметься впродовж 2 тижнів. Роксолана Бабій, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.